Христина Соловій знову потрапила у гучний скандал. Одні кажуть, що це хайп, інші хочуть, аби на співачку завели кримінальну справу. Що ж такого зробила артистка? До чого тут педофілія? Розкажемо у нашому дайджесті. Опальний репер Пі Діді вже котрий тиждень не сходить з перших шпальт. Цього разу, подейкують, Шон Компс вже з в'язниці зміг дотягнутися до Ліама Пейна. У нещодавній трагічній загибелі 31-річного екс-фронтмена гурту One Direction побачили зв'язок із справою проти репера. Інсайдери стверджують, в організмі Ліама виявлено той самий горезвісний коктейль із наркотиків Пі Діді. А учасники One Direction готували масштабний злив брудних залаштунків Голлівуду, включаючи білі вечірки Компса. З чуток сам Пейн мав виступити основним свідком. Це і той факт, що стосунки між Ліамом і Діді виглядали доволі дивно, змушує шанувальників припустити причетність репера до загибелі співака. Якось я підійшов привітатися з Пі Діді і потис йому руку, а він... Але це було найдовше рукостискання, і я дивився йому в очі з думкою, коли це закінчиться. Добряче фінансово вклалась у бюджет України співачка-зрадниця Таїсія Повалій. Щоправда, не з власної волі. Вищий антикорупційний суд стягнув на користь держави усі її тутешні активи. А це кілька автівок класу люкс, майнові права на музику та слова 9 творів, 7 земельних ділянок у Київській області та інші домоволодіння. А ось нове житло вже в РФ через брак коштів путіністці довелося брати у кредит. Тим часом не без скандалу і в українському шоу-бізнесі у черговий потрапила Христина Соловій. Під час свого концерту у Львові співачка поцілувала маленького хлопчика в губи. І хоча так званий перформанс зали підтримав оплесками, однак у соцмережах артистку різко розкритикували, а дехто обурився настільки, що нагадав співачці відповідну статтю Кримінального кодексу. Не можна цілувати чужих дітей в губи зовсім. В суд за розбещення неповнолітніх. Христина ж від коментарів утримується. Співачка Оля Полякова похизувалася тим, що її донька вступила до музичного вузу США. Моя Маша поступила в Берклі. Це найкращий музичний вуз світу. Але радість була недовга. Через те, що за ці півтора роки до навчання дівчинка так і не приступила, її відрахували. А студентську візу до США виш анулював. Маша ж наївно вірила, що саме зіркова матуся навіть за океаном справу владнає. А я кажу, Маша, а як так вийшло? Вона каже, мам, я не знаю, я написала їм письмо. Що я буду позже. А вона ж думала, що вона зараз приїде, вона зараз поплаче, вона поповзує на колінах, порве волоси, комусь дасть на лапу. Та вона ж думає, що це можна порішати. Мама позвонить там, знаєш, може, по Плавському. От так от. Зрештою, в вузі Машу поновили, і невдовзі вона таки приступить до навчання. Куди складніше дати другий шанс стосункам, які себе вичерпали. Саме це, на жаль, спіткало Андрія Біднякова і Настю Коротку. Пара розлучається після 10 років шлюбу. Про це рішення у відвертому пості повідомив сам телеведучий. Це була неймовірна подорож, але рано чи пізно будь-яка подорож закінчується. Ми намагались чесно. Я буду завжди тобі вдячний, і це щира правда. Причини розставання Андрій не назвав. Настя, яка нині проживає у США разом з двома їхніми спільними дітьми, у своєму ж пості щиро зізналась, ініціатором розлучення стала саме вона сама. Це було моє рішення, і воно далося дуже важко. Ніхто нікого не зраджував, не обманював. Ми навпаки намагаємося бути максимально чесними одне з одним. Саме тому і було прийнято таке рішення. Але попри це екси залишаються близькими і рідними людьми заради дітей. Неабияк розчулила публіку несподівана зустріч цих двох світових зірок. Співачка Адель не стримала сліз, побачивши співачку Селін Діон на своєму концерті у Лас-Вегасі. Зворушливою стала миті, тому що Адель, яка вже давно є великою прихильницею Діон, колись так само відвідала концерт кумирки у цьому ж залі. Тим часом у Нью-Йорку на конкурс двійників Тімоті Шаламе прийшов Тімоті Шаламе.
Несподівано серед сотень людей, одягнених в образи його персонажів, з'явився і сам актор. Шанувальники зірку швидко розпізнали, втім конкурсу своїх двійників Шаламе не виграв. Приз у $50 дістався 21-річному студенту у костюмі Віллі Вонки, а бонусом стала ще й зустріч із кумиром.